Cause you're sky, cause you're sky, full of star. I'm gonna give you my heart. А ти не думав стати співаком? Я не можу співати на людях. Боюся. То ти боїшся сцени? Сідай. Хай щастить. Його гітара порве всіх. І з такою зовнішністю куш наш. Та є один момент. Потрібна коробка. Я хочу спробувати ще раз. Без коробки.